Господи, вже не знаю, що говорити. Я перша вчителька Віті Михальчука. Вітя був хороший учень, вчився гарно, був спокійний, врівноважений. Після школи отримав направлення в Чернівці на навчання. Думали з нього зробити хорошого податківця. Там він закінчив військову кафедру. Я добре знаю маму. Мама постійно приходила до нас і від нас дзвонила до нього в інститут. Цікавилася постійно його навчанням. Постійно передавала ті передачі. Року його забрали, як ми розв'язували. Перша хвиля мобілізації. Він мав звання, офіцерське звання. І там зразу ж потрапив в 14-ту окрему механізовану бригаду. Перших їхніх бойових речень – це Іловайськ. Всі надіялися, що він повернеться, що він у полоні. І мама його завжди говорила, що він у полоні. Молилися за нього. І от прийшла така страшна звістка. От зараз, коли ми його вже ховаємо, аж не віриться, що саме йдуть в життя такі люди, які для нашої держави, для села були дійсно прикладом.